Значить, що ми з вами будемо, про що ми будемо говорити з вами? Значить, перш за все, ви знаєте, що системи можна класифікувати, ну, взагалі є такі кілька класів систем. Значить, що ми з вами маємо? Маємо ми з вами питання буде такого характеру. Ви, напевно, знаєте, що є такий Флін, який мав вів класифікацію. Так, є класифікація Фліна. Класифікація Фліна. Це класифікація, яка є, ну, вона доволі таки проста, взагалі дуже проста. Напишемо так. Single. Зараз ми тільки розтягнемо трохи його. Single. Навіть так зробимо. Multiple. Я переконаний, що ви з інших курсів мали би вже це проходити. Ну, але все ж таки, може, не проходили. Чи в нас є. Давайте так, тут якби краще було сказати. Коротше кажучи, давайте так, я напишу, потім ми зараз їх самі класифікуємо з вами. Ту табличку, думаю, скласти можна. Значить, в нас є single instruction. І в нас є multiple instruction. Так, в нас є значить, то навіть краще так буде знову ж таки. Давайте так зробимо. Тому що в нас буде тут і слово instruction, і data. Ви з цією класифікацією знайомі Фліна. Точно знайомі. Data. Multiple. Значить, в нас є single instruction. Значить, дивіться, у вас є оцих чотири слова. Відповідно, з них можна собі скласти наступні комбінації. Single instruction, single data. Потім в нас є що? В нас є single instruction, multiple data. В нас є multiple instruction, multiple, давайте так, single data. Так, і в нас з вами є multiple instruction, десь в мене щезло чомусь. Є. Значить, відповідно, в нас є абревіатури. SIST, абревіатура SIMD, абревіатура MIST, абревіатура MIMD. Значить, що це є таке? Якщо говорити простою мовою з прикладами конкретними, це є типовий
Найпростіший, так, типова, найпростіша фонейменівська архітектура. Типова, найпростіша архітектура. Значить, у вас тут є інструкції, у вас є пам'ять. Як мінімум, у вас є реєстрові інструкції, тобто реєстрова, ну, реєстр, так, якісь у вас інструкції процесорі є, у вас є реєстрова пам'ять. Тобто регістри, так? У вас є оперативна пам'ять, аналогічно. Пам'ять програм, пам'ять, тобто пам'ять команд, пам'ять даних. У вас оці речі є. Ідея проста. На вхід надходить одна інструкція, на виході маєте. На виході ви маєте. Ну, перепрошую, одна інструкція, одна порція даних. Тобто оце те, що ви маєте, і відповідно ви можете спокійно. Ну, найкраще всього буде мені вам намалювати, його навіть не намалювати, а показати. Значить, показати це в такому вигляді. Писати вам це в такому от вигляді. Значить, от перед вами є ці дані. Ось. І відповідно ми маємо з вами дані і інструкції. Так? Одна порція даних, одна порція інструкцій. Відповідно, у вас є. Інструкцій багато, дані одні, так, у вас є інструкція одна, даних багато, і багато даних, багато інструкцій. Я думаю, що це така схемка вам буде зрозуміла. Тут важливо, що розуміти, до чого це належить. Значить, це є архітектура фон Неймана, типова архітектура фон Неймана. Оце є СІМД, оце інструкції. Бачите, одна інструкція, одні дані. Одні дані, багато інструкцій. Ну, зрозуміло, так, по стрілочках. Відповідно, оце є фонейменівська архітектура, типова. Далі, оце є, коли у вас є Single Instruction Multiple Data, SIMD, інструкція одна, даних багато, це є, по суті, векторна архітектура, робота з векторами. Це є графічні процесори GPU. Це стосується GPU, це стосується інструкції, які я вам показував минулого разу, це SSE. AWX, коли одна інструкція стосується цілого вектору або набору даних. Далі, якщо у вас є багато інструкцій, але дані одні, то це тоді йде про конвейер, конвейерну обробку даних. Коли у вас є різні функції, але вони стосуються одних даних. І вони по конвейеру йдуть і опрацьовуються от таким от чином. І багато інструкцій, багато даних, це по суті є кластерні системи. І системи зі спільною пам'яттю SMP. Інакшим чином можна це зобразити ще от в такий спосіб. Ось така картинка також буде відображати те, що я вам щойно говорив. Тепер, прошу, це моя книжечка, тому я вам її так і показую. Це я ніде не взяв, це моє. Також, відповідно, у вас є ось такі от. Ось такі от класи систем, і про них треба пам'ятати. Значить, те, з чим ви, як правило, маєте справу, це є клас Multiple Instruction Multiple Data. Це от є клас, ну, з яким ми зараз будемо працювати, клас SMP систем. Значить, відповідно, далі ми з вами говоримо про те, що є ще класи, більш такі розгалужені класи. Наприклад, Хокні, так. Ось, це вже така точніша класифікація, але це все, от вам, наприклад, комутовані, конвейерні, мережеві, спільна пам'ять, розподілена пам'ять, і тут є набірне комутаційне поле NKM, crossbar switch, багатоступінчасті, спільна шина і так далі. Тобто різні підвиди є, але вони вам так більш для практичної цінності, мабуть, сенсу не будуть мати. Для вас більше буде мати сенс.
системи. Давайте зараз візьмемо, розглянемо. Це є, давайте так. Що для чого використовується? Значить, я вам змальовував, що в нас, давайте навіть отак. Такий великий цей, що тут можна було малювати. Значить, в нас з вами є. От, виокремимо з вами такі речі. Виокремимо з вами залізо, значить, залізні машини. Значить, в нас є, ми вже знаємо, що в нас є системи з спільною пам'яттю, так? Пам'ять. Англійською мовою це називається. Англійською мовою ми це називаємо. Давайте так, спільна пам'ять, розподілена пам'ять. Щотку українською напишемо. Пам'ять. Ну і давайте ще тоді окремий клас виділю обчислювальних систем, ну, високопродуктивних. Це є системи так звані JP-GPU. Ну і окремий клас систем це є спеціалізовані пристрої. Що до чого належить і як воно називається? Значить, англійською мовою спільна пам'ять це є типові системи shared memory. Розподілена пам'ять це distributed memory. Ось це розшифровується як General Purpose. Ось так якось собі буду тут писати General. GPU знаєте, як розшифровується? Graphical Processor Unit. Думаю, чули. Так, є CPU. А це є. Ну, я тут напишу вже скорочено, щоб не. Graphical процесор Unit. От така от особливість. Це є GPGPU. Що стосується спецпристроїв, що це таке є? Значить, це можуть бути DSP процесори, а також це можуть бути FPGA. От, а може бути іще що-небудь інше. Значить, ну, приклади такі, давайте з вами так розглянемо. Ну, так от з життя реального. На сьогоднішній день, ви знаєте, ну, так от до війни, був великий ажіотаж на відеокарти. Пригадуєте? Хто пригадує? Знаєте, був ажіотаж на відеокарти. Відеокарти коштували чуть не в 2 рази дорожче деякі. Важко було їх купити. Ось. І для чого вони використовувалися в основному? О, значить, майнінг, абсолютно точно. Ви також знаєте, що для цього будувалися спеціалізовані ферми. Чули, так? Є спеціалізована материнська плата, там 4-8 слотів навіть і більше, в які ви запихали. Ті відеокарти, ставили на них слай. Це, як правило, були NVIDIA дуже часто, хоча були і AMD. Потім ви там ставили спеціалізоване охолодження. Іншим варіантом таких систем, це також, я думаю, пам'ятаєте, були так звані ASIC-и, ну, як їх називали. Це спеціалізовані інтегральні схеми. Хтось думає також, що це не відеокарти, а спеціалізовані плати. Які також підключались до комп'ютера, і вони могли також вам абсолютно точно були такі, знаєте. Ну, бачу, що в темі ви. Ось, так от є, власне, оці перелік оцих пристроїв, так, і от до спецпристроїв належать от GPGPU, General Processor Unit, це є використання графічних процесорів для обчислювальних задач. Тобто, що це означає? Використання графічних процесорів для
умовно кажучи, ну, не графічна задача, обчислювальних, тобто мова йде не про пряме призначення. Якщо тут говорити ДСП, ФПЖА, абсолютно аналогічно, ми от оці пристрої, це досить часто вони могли базуватися на FPGA-контролерах. На FPGA мікросхемах спеціалізованих. Що таке shared memory в реальному житті? Значить, давайте так, тут напишемо ще. Що це таке є? Значить, це звичайні є SMP-системи. Це типові Multi-CPU або Core CPU. Ну, зрозуміло, так? Я думаю, що питань по тому, що таке SMP, не мало би виникати. Це от такі от системи є. І от вони мають таку специфіку. Ось. Далі, якщо говорити про систему з розподіленою пам'яттю, це є кластери. Кластери. Тобто це є група вузлів, так? Що таке кластер, знають всі чи не знають? Ну, поставте мінус, хто не знає, що таке обчислювальний кластер, підкреслюю. Що таке обчислювальний кластер? Я думаю, що можуть і не всі знати. Відеокарти. Тут бачу, може щось трохи не бути видно. Ну, отак краще видно. Це є відеокарти. А оце є спеціалізовані спецпроцесори. А також це можуть бути інтегральні схеми. Якісь спеціалізовані там, ну, припустимо, спецпроцесори якоїсь певної архітектури. Що стосується власне, кластера, що це таке є? Кластер це є. Давайте повторимось, бо тому що є багато людей, які просто справді не знають, що це таке є. Обчислювальний кластер. Значить, це є група обчислювальних вузлів. Які налаштовані таким чином. Давайте так, які, давайте ще тут напишемо, які об'єднані в мережу. Мережу та налаштовані таким чином, що дають змогу розв'язувати обчислювальні задачі. Один єдиний, давайте так. От приблизно так. Тобто, з точки зору обчислювальної задачі, це виглядає як один комп'ютер з пам'яттю, з процесором або процесорами. Ось така от ідея. Тобто, це і є обчислювальний кластер. Для чого вони орієнтовані? На що вони орієнтовані? Вони перш за все орієнтовані обчислювальні кластери на те, що вони мають бути дуже добре горизонтально масштабовані. Тобто у них дуже добре горизонтальне масштабування. Що таке горизонтальне масштабування? Це є додавання от, або вертикальне. Горизонтальне масштабування. Нагадаю, що вертикальне масштабування це коли ви нарощуєте обчислювальні потужності якоїсь окремої машини. От, тобто ви, умовно кажучи, його якось апгрейдите, додаєте туди пам'яті, додаєте туди ще чогось. Оце є вертикальне масштабування. Воно є лімітоване. Оце є лімітоване. А оце є, скажімо так, ну, нелімітоване. Тобто вони мають здатність до горизонтального масштабування. Так, значить, я вам навів приклади. Тепер далі. Відповідно, крім того, що це залізо в нас так є, нас буде цікавити ключове питання, це засоби розробки, які для того використовуються. Значить, засоби розробки. Давайте подивимося, які для цього є.
Значить, засоби розробки, які є, які будемо використовувати. Значить, в нас будуть такі технології програмування, як? Ну, можливі. Взагалі, для оцих всіх задач розв'язання. Значить, ну, наприклад, і ви вже знаєте, навіть з ними знайомі трошечки. Є, наприклад, чули про них. POSIX Threads. Я намагався їх показувати минулого разу, так трошечки. POSIX Threads. Далі. Є в нас, наприклад, такі речі, як... Давайте далі. Це в нас є процеси. Процеси, звичайно. Ну, багатопроцесне програмування. Ну, але краще навіть давайте не будемо їх чіпати. Просто напишу їх тут. Отак, як варіант. Ще також теоретично можливий. Далі в нас є, ну, не обов'язково POSIX, ну, багатопотокове програмування. Може бути і отак. Тому що в Java не POSIX не називається, але от... Далі. Ми маємо з вами технологію, яка називається... OpenMP. Так. Далі. Ми маємо з вами технологію, яка називається MPI. Тут далі в нас буде ще технологія звичайні сокети. Мережеві сокети. Давайте ми їх трошечки. Мережеві сокети типові. Це як варіант. Потім в нас ще буде. Не можемо не згадати RPC. Підвиди, зокрема, там RMI та інші. Далі в нас є з вами технології. Ну, не всі, звичайно, я хоча б деякі з них наведу. OpenACC, NVIDIA, CUDA, OpenACC, NVIDIA, CUDA. Там є ще низка інших, а, ну, звичайно, не можна не згадати про OpenCL. Так, ну, я думаю... Що такі базові я, в принципі, називав. Можна ще додаткові називати, наводити, але базові я тут навів вам. Так от, от якщо взяти оці всі технології, що я тут навів, то кожна з них має якесь певне призначення. І давайте тепер коротенько напишу, що для чого тут призначено і що для чого може бути використано. Тепер давайте глянемо сюди, так, щоб було видніше. Далі то вже будемо ставити, пишувати. Значить, якщо говорити про цю технологію POSIX Threads, вона підходить для отаких от систем і тільки для таких систем. Що про неї можу сказати? Коротенько. Для обчислювальних задач, значить, це, ну, скажімо так, ну, для цього вона підходить. Далі. Оця також підходить. Для отаких задач оця технологія підходить. Тут, в принципі, можна, але, ну, вона більше не на то орієнтована, тому і це може бути тут же ж використано. Може бути. Ну, давайте вже і таке, і це тут напишу. Можна. Просто воно локально буде працювати. CUDA не підходить. Підходить. Підходить.
Так, отже, ми з вами перелічили програмні технології, підкреслюю, я назвав їх технологія слова, тут не конкретно програмний продукт, а технології, які дозволяють програмувати під оці от речі. Далі дивимось. Що стосується кластерів? Що стосується кластерних систем, то тут однозначно, ну, якщо ви використовуєте, ставимо зірочку, пишемо плюс, якщо це буде у вас не що не інше, як така технологія, яка називається, про яку ви добре знаєте, називається вона вже з лабораторної роботи попередньої, називається вона в нас OpenMosix. От тоді воно може бути. От. Тільки за таких умов, ніяких інших. Тільки такий варіант. Це у нас тут не піде. Далі, оця технологія для цього і призначена. Просто оптимальна. Чому я вам це пишу? Тому що ви потім, значить, оптимальна для цього. Тут, звичайно, ця технологія в нас підходить. Ця технологія в нас підходить, ці решта не підходять. Якщо говорити про графічні карти, то якщо говорити про графічні карти, то в принципі OpenMP має деякі розширення, от останні. От я тут буду казати, що це з стандарту 4.5. Так напишемо. Since стандарт 4.5. Ну, це версія стандарту. Так, далі. Це не підходить, не підходить, не підходить. І далі, звичайно, що оце є спеціалізована технологія для програмування графічних процесорів. Це є CUDA. Вона просто для цього і створена. Це її функційне призначення. Далі, говорячи про це, звичайно, що це є ось ця технологія і ось ця технологія. Тобто ось ці всі технології підходять цілком. Далі. Так. Отак в основному. От така от. Ось така от. Ось така специфіка технології, що для чого призначено. Значить, ви тут бачите, що доволі таки, ну, універсальними. Значить, ну, далі, отут, в контексті наших задач, оце буде оптимальна технологія. Ось і. Ну, от так. І, напевно, отут найуніверсальніші варіанти я розглядаю. Це оце. Так, ну як вам? Зрозуміла ідея сама, що для чого призначено? Давайте так, якщо би щось таке, от, значить, ще раз кажу. У вас є центральний процесор. Які технології можна для того, щоб створювати паралельні програми, можна використовувати? Паралельні розподілені векторні програми. Що для цього можна використовувати? От. Багатоядерний процесор. Видно, що для цього підходить? І тут є же те, що є в нашій лабораторній роботі. Це є системи з спільною пам'яттю. І відповідно технологія називається OpenMP. Далі, ви маєте кластер.
Ви можете мати OpenMosX, але ви розумієте, що він трохи застарів, і він трохи вже далеко, ну, не зовсім для того підходить. Нюанси я вам пояснював на попередніх заняттях. Ось вони перед вами. Далі, MPI. Message Passing Interface. Технологія оптимальна для систем з розподіленою пам'яттю. Для створення, ще раз кажу, додатків для обчислень. Для обчислень. Бо, в принципі, можна використовувати network сокети, звичайні мережеві сокети, RPC, RMI в Java. Але це технології більше орієнтовані на створення просто мережевих додатків. Тобто мережеві програми ви створювати можете. Вони будуть також ніби як розподілені. Але вони вимагають дуже великих накладних витрат для створення коду по взаємодії. Тому оця технологія є найоптимальніша для обчислювальних задач. От вона, в ній найменше потрібно приділяти уваги різним низькорівним речам, як, наприклад, передача по мережі, IP-адреси, сокети. Вам за цим всім не треба мучитись. Отут, в мережевих сокетах, тут очевидно, в RPC там свої нюанси є. Ось, але, от кажу, оптимальними для наших задач цього нашого курсу, це, напевно, будуть ось ця технологія. Так. І, напевно, що буде оця технологія, яку ми вивчаємо. А також ми з вами зачепимо оцю технологію. Ну, і вона є похідна, по суті, одною з перших на ринку вийшла, з'явилась ця технологія CUDA. От. Оце є такі от найпопулярніші речі. Оцього чіпати ми не будемо, просто можу сказати, де це пошукати, і де, якщо когось зацікавить, що є також варіант. Ну, і тут ви самі розумієте, якщо ви розібралися, як працювати з OpenCL, для звичайної відеокарти або центрального процесора, то ви можете схожі підходи використати для програмування DSP, FPGA і так далі. Оце такий вам overview, тобто загальний огляд технологій, які є, які ми будемо вивчати, тому що саме оці червоні ми вивчати з вами і будемо. Ось. Ну, OpenACC я вам покажу, але, ну, OpenMosX ми вивчали, але це просто як загальні речі, що на чому ми фокусуємось. Тепер наступне запитання. Які технології, які мови програмування будемо використовувати з вами? Які можна використовувати? Значить, ну, перш за все, практично всі сучасні технології програмування, мови програмування, мають якісь обв'язки для роботи з різноманітними мовами. Тобто якісь адаптери і так далі. Ну, до прикладу, програмування відеокарт. Ну, але є мова типова, яка підходить для цього всього. За винятком RMI, звичайно. Це є мова C. C, C++, вона підходить для POSIX Threads, для OpenMP, для MPI. Тобто це дві мови. C, C++. Сюди, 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 сюди. RPC, CUDA, OpenACC, OpenCL. Всюди воно підходить. Якщо говорити про Python, наприклад, так, то Python можна, є варіанти використання з MPI, от, але, ну, це так собі, це не серйозно. А в принципі, в нашому курсі, в рамках нашого курсу, ми будемо з вами вивчати технології OpenMP, MPI, OpenCL, OpenACC покажу, NVIDIA CUDA будемо розглядати, то от оці всі технології, вони підтримують мови C і C++. А ще технологія OpenMP MPI підтримує також Fortran. Тобто можна писати ще на Fortran, але ми його чіпати не будемо. Ось. Тобто зараз ви можете зрозуміти, що якщо у вас було в лабораторній роботі сказано, що ми будемо працювати з системами спільною пам'яттю, SMP або спільна пам'ять, ми будемо використовувати технологію OpenMP, от зараз конкретно, ось. І ви вже будете зараз приблизно розглянемо з вами основні характеристики цієї мови. От які характеристики, навіть не мова, а технології програмування. Значить, ну, перш за все, головна мета яка? Головна мета спростити життя розробнику. От певний інтродакшн я не зроблю, так, а далі ми вже будемо трохи глибше, певно, на наступних заняттях. А зараз наша задача просто зрозуміти, як користуватися технологією, як вона працює. От найпростішим чином. Значить, ми з вами маємо програму, написану на C. Припустимо, ви її маєте. Ви її написали.
Але ви хочете зробити її паралельною. Що для цього потрібно? І яким чином це можна, як можна це зробити? Відповідь буде дуже простою. Якщо ви зразу писали цю програму, і вона там має деякі такі дуже сильні зав'язки між собою, і ще якісь такі, ну, досить цікаві цікавинки специфічні, то, звичайно, буває проблематично використати OpenMP там, та будь-що інше. Але якщо вона у вас досить нормально архітектурно написана, то ви можете спокійно брати і використовувати, переписувати ваші готові програми, які вже є, з послідовних в паралельні. От така от загальна ідея. Давайте зараз ми попробуємо з вами трошечки проведемо маленький лайв-кодинг. І розглянемо з вами в лабораторній роботі. В нас там є задачки по матрицях. Ви мені нагадаєте, як працювати з матрицею. От дивіться, тут навіть є вже якийсь код. Ух ти. А ну попробуємо. Бачите, чи треба робити вимірювання, якийсь експеримент проводити. А ну давайте попробуємо. О, ми зберегли. Тепер давайте збережемо. Вже якийсь приклад коду прямо звідти взяв. Так, Piro22 це папочка, так. Назвемо цю програму от. Значить, в нас з вами вже є якась програмка. От, яка займається тим, що засікає час. Давайте зараз мені ви допоможете і нагадаєте, яким чином, значить, це буде програма, наприклад, для, припустимо, додавання матриці. Ви мені нагадаєте, яким чином на мові C записується масив. А ну, давайте. Бо я вже щось забув, як масив пишеться. Як він записується. А ну. Ну, я розумію масив. Добре, я знаю, з англійської мови я розумію, як на сі записати масив. А ну, давайте. Ага, ой. Добре, добре. Кажеш, що тут можна написати матрикс. Гаразд. Можна написати так. Int matrix. Хай буде так. Добре. Описали його. А як йому розмір задати? Щось не так пишу, бачите, починаю як на Java писати. О, гарно. Дивіться, як гарно. Мені все допомагають. Мені допомагають. О, це дуже добре. Ну, давайте ми зробимо так. А якщо в мене має бути двомірний масив, давайте ми його назвемо MA. Наприклад, буде складатися з трьох елементів. 3 на 3. Добре. Матриця Б. І матриця С. Та, в циклі можна проводити опрацювання. Супер, матриця С. Давайте, дуже добре. Є. Оголосив я чи не оголосив їх?
І навіть ініціалізував. Дуже добре, гарно. Вони поки пусті. Чудово. Правильно, вони поки пусті. Гаразд. Значить, що нам потрібно, щоб вивести масив на екран? Попробуємо зробити функцію. Кажуть цикл. Чудово, давайте попробуємо. А тут зараз кажуть, якісь вказівники треба. Як ви думаєте? Щось таке дивне, правда? Так, щось мені. Ви хочете. Можна і так. Можна так. А що тут правильно, що неправильно, скажіть мені. Значить, давайте ми попробуємо все рівно для початку ми попробуємо з вами давайте просто послідовно візьмемо, тут я дійсно принт, хай буде без принта, поки що, давайте тут додавання. Array – це ключове слово, так? Кажете, що так. Кажете, ключове слово – це array? Вже трохи щось забули. Чи пам'ятаєте, чи не пам'ятаєте? Тепер я напишу ще одну крамольну річ. Я напишу тут int i дорівнює нулю від нуля. Зразу вам скажу, що в степовому C це не працює. Зараз я вам це продемонструю як, але я вже забув, чесно кажучи, C. Я вже зараз можу на скалі написати, ну не на C навіть швидше, але тим не менше ми будемо з вами працювати. Бачите, хочу написати lens, а він не lens в дійсності, так? Тут треба що робити? Нам треба. Щоб по-нормальному нам треба зробити, спочатку би було int size, або так, calls, далі так, columns дорівнює 3, int rows дорівнює 3, потім написали би, що ми тут, columns, раз, два, три, дивіться, для чого я так показую? Це я показую для того, що я зараз сам нагадую, то якщо ви. Size off є ще. Ух ти, клас! Хтось сказав про size off. Ай на-на, який цікавий оператор. А наш він потрібний? Той size off. Кому він треба взагалі? Ну, я пропоную, знаєте, як пройтись? Я пропоную не ускладнювати собі життя. Розмір. А на що він потрібний? Слухайте, та що, не ясно, що там інт має 4 байта? Що, хіба то не зрозуміло нікому, чи як? Що за така єрунда? Хто таку дурницю придумав, га? Слухайте, я то все на мікрофон кажу, потім скажете, дивіться, він нам розказував, і він ще сам нічого не знає, не пам'ятає. Просто компрометуюча інформація. Нам викладач розказує то, що він взагалі не знає, не орієнтується, ну то.
то просто страшно. Так, йдемо спочатку, певно, що по рядочках. Спочатку йде рядок чи стовпчик? Воно у нас квадратне, в принципі. Давайте ми трошки, щоб воно було не квадратне, буде 4 на 4. В принципі, яка різниця? По чомусь йдемо по. Абсолютно точно, але дуже правильно. А чому цей size of використовуєте? Не зовсім вказівниками. Ні, Яну. Для чого size of використовується взагалі? Чому, наприклад, в Java не потрібний size of? В Scala або інших таких мовах схожих. Дам вам відповідь. Відповідь же буде така чисто низькорівнева. Ану, чи пишете? Даєте якусь відповідь? Щось пишете. Значить, я вам скажу таку важливу річ. Ви знаєте, що мова C є мовою кросплатформовою. Тобто ви можете програму на мові C написати під будь-який фактично процесор, ну теоретично, так? Ви знаєте дуже добре, що процесори є ARM, є процесори 86, x86, є процесори x86-64 бітний і так далі. А це вказує на те, що розмір даних вас може там мінятись і бути платформозалежним, підкреслюю. Тому оператор size of в таких мовах як C, C++ є потрібним і необхідним. Тобто я зможу помилятися, ще бавитися з вами досить довго, це в принципі приємно. Значить, давайте подивимось сюди. Це є послідовна програма. Я вам говорив одну ключову, значить це ми викидаємо поки що, нам цього не потрібно. Стип нам також не потрібний. Отак. Значить, є засічки часу. В паралельних програмах от зараз ви будете робити засічки часу. Спеціально отут вони там в коді у вас і наведені. Є така структура, називається time value, так? Є start finish. Ось вони є. Значить, тут ми запускаємо get time of date. Це з оцієї бібліотеки. Потім запускаємо ось це і рахуємо різницю між ними. Ну, free нам не треба, бо ми не виділяли пам'ять, гаразд. Що ми робимо далі? Наша задача перетворити цю програму в паралельну. Значить, для цього, щоб створити програму з використанням OpenMP, ми пишемо отут, на початку програми, include omph. На початку програми пишемо таку річ. Далі. Пишемо так. Pragma OMP Parallel. І тут можете навіть чисто для демонстрації вам напишу. Давайте так напишу. Пишемо таку фразу, думаю, дуже добре зрозуміло всім. Яку-небудь, так, hello. Переходимо на наступний рядочок. Значить, якщо я цю програму скомпільовую, виконую. Є сумніви, що я маю побачити на екрані чи ні? Ну, крім тої матриці в кінці, то ви бачите слово hello. Ви бачите його один єдиний раз. Якщо ви візьмете в вашому коді оцей от фрагментик, розкоментовуєте, ось так, pragma mp parallel, далі ви берете його, компілюєте,
Але компілюєте з ось таким параметром, мінус fopenmp. Бачите? Компілюєте його, скомпілювали, виконуєте, то ви побачите слово hello 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 разів. Враховуючи, що в мене в моєму процесорі є кількість ядер, яка рівна від 0 до 7, тобто 8 штук їх є. Бачите? Чому ви побачите слово hello 8 разів, по-моєму, питань не має виникати. Зрозуміли? Тепер зверніть увагу, що мені треба було зробити всього-навсього, щоб оце повідомлення виникло 8 разів. Можна, до речі, тут взяти оце в дужки. Всього-навсього. Тепер далі. Якщо ви захочете змінити кількість потоків, значить по дефолту, якщо ви не задали кількість потоків для програми, воно буде брати цю кількість потоків з кількості ваших процесорів або ядер. Якщо кількість потоків задана, значить, ну, давайте так, з того всього, що я вам пояснюю, я так бачу, що тут певно... Значить, з того всього, що тут є, ви можете задати кількість потоків з допомогою такої системної зміни, як експорт OMP. Thread. От зараз я можу помилятися, зараз спробую. Дорівнює 2. Зараз спробуємо виконати програму. Ні. OMP. Нам threads. По-моєму, що так. Нам. Ну, ще разок. О, є. Нагадав просто. Значить, задаєте таку змінну. Експорт OMP нам threads. Це змінна середовища. Ніхто не заважає вам. Ну, це я буду розказувати ще наступний раз, коли буду говорити про OpenMP. Значить, третю лабораторну ви ж будете робити все ж таки наступного тижня. Я думаю, ми про неї детальніше поговоримо. Зараз просто introduction. Попробуйте самі таке саме написати. Значить, дивіться, вам просто задача написати отакий код. Що означає цей код, щоб ви розуміли для себе? Слово прагма, оцей запис, це зарезервований код, який використовується в мові C для всяких резервних ключових слів. Після нього йде, якщо компілятор має якесь певне розширення, плагін або щось подібне, для підтримки того, що буде написано після нього, воно буде опрацьоване. Якщо компілятор не підтримує того, що написано після прагми, то воно буде зігноровано і жодним чином використано не буде. Тому якщо ви візьмете компілятор старий якийсь, застарілий, то ви його скомпілювати не зможете. Вам очевидно, що треба буде показати, яке середовище і що вам потрібно для компіляції цієї програми. В OpenMosix ви її не скомпілюєте. От, тому ви будете писати, як правило, OMP Parallel, і можна, до речі, ще задати тут threads нам. В дужечках пишемо там, по-моєму, ну, наприклад, 5. Так, зараз я, правда, не пам'ятаю, що буде пріоритет мати. Нам threads. Знову ж таки, плутаю. Нам threads. Так, компілювали, виконали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто можна задавати кількість потоків через змінну середовища. Що я робив ось тут, бачите, два потоки задав. Але все рівно вона буде працювати отаким чином. Вона буде брати те, що ви захардкодили всередині в коді. Якщо оця річ у вас вже не працює, так, не використовується, то тут дуже зручний момент, який. От я перекомпільовую програму ще раз, ставлю кількість потоків 2, і дивіться, що я виконав програму 2, бачимо? Два рази це на екрані. Далі,
Я поставив 4, програму не перекомпілював, виконав, вже маю 4. Тобто це можливість виконання вашого коду в такій кількості процесів, в такій кількості потоків, залежно від того, скільки ви задасте системної змінної, або скільки у вас буде ядер в реальній системі. Така ідея зрозуміла вам? Тобто ви можете керувати вже готовим скомпільованим кодом ззовні ніби. Ось. І далі, значить, ну, для початку отакий от важливий момент. Хто з вас захоче таке зробити в операційній системі Windows, підкреслюю, Windows, а вас, напевно, тут таких переважна більшість станом на даний момент, я рекомендую вам взяти середовище DevCPP, DevCPP. Ви, напевно, його маєте, або хто там має Windows, то може взяти собі DevCPP. Залізти в опції компілятора і подивитися, чи виставлений там прапорець, який називається FOPENMP. Бо це, по суті, GCC компілятор. FOPENMP. Бачите? Отакий от прапорець. Я, на жаль, ну, в мене тут не є Windows, а тут є Linux. Тому ваша задача... Хороше запитання. Зараз головна мета була вам просто показати, як зробити з послідовної програми паралельну. Але питання ваше дуже хороше і дуже абсолютно правильне. Резону в тому, що я вам показав, немає. Це не практична задача. Це просто я вам показав, що воно вже працює стільки разів, скільки ви йому сказали. Працює чи ні? Ну, працює, правда? Правда. Так от. Що найцікавіше? В нас отут ми уявимо, що ви робите в циклі не банальне додавання двох чисел, а ви здійснюєте, наприклад, ще якісь операції, ще на щось домножуєте і так далі, і тому подібне. Тобто ви робите дуже багато ресурсоємких обчислень. Що в такому випадку можна робити? Уявіть собі, що кожна ітерація цього процесу, цих обчислень, кожна ітерація, тобто кожна ітерація циклу, буде виконуватися на іншому ядрі. Тобто ви, наприклад, маєте масив з 100 елементів. Уявимо собі, що 25 елементів буде обчислюватися на одному ядрі, 25 елементів буде обчислюватися на другому, 25 на третьому і на четвертому. І для цього вам треба буде всього лиш написати над отаким циклом, який, по суті, був послідовним, Pragma OMP for. Ви отаке пишете. Ну, звичайно, далі тут ще є параметри, про які я буду вам говорити далі. Але якщо ви отаке напишете над циклом, то цей цикл буде автоматично розпаралелюватися вас. Але перед тим ви маєте скомпілювати такий код. І в стільки потоків, скільки ви йому задали. В такому є вже більше резону, чи ні? В тому, що я зараз навів. Але наголошу, що оце було до цього звичайний послідовний код. Розумієте? Тобто ви написали звичайну послідовну програму. Тобто, розумієте, у вас була програма послідовна. І ви, власне, отут, от задавши отакий от, от я вам давайте навіть так покажу. OMP for. І тут можна би було взяти і навіть попробувати написати, ну єдине що, printf, оце би здалося робити, і писати тут ось такі повідомлення на кшталт omp get thread num. По-моєму, що так я задаю цю функцію. Нам. Зараз ми пробуємо перекомпілювати код. Так, did you mean get thread num? О, перепрошую, тут бачите, воно навіть само мені підказало. Get thread num. Так її треба переписувати. Дуже гарно, бо справді, якщо не пишеш кожен день, а пишеш кожен день трохи інший код. О, є. Виконуємо її і. Все в даному випадку пішло на нульовий. Бачите, на нульове ядро. Але якщо би ви написали,
Отут прагма ОМП. Ну, по-перше, прагма ОМП паралел треба написати перед оцим. Отут десь його треба написати. Ось, якщо ви задасте, ну давайте задамо тут 4, задамо для прикладу. Хай буде прямо захардкодимо. Можна цього не робити тут, можна зробити це в змінні середовища. Я роблю ось так. Зберіг зміни. Скомпілював. Давайте змінну середовище 4, так і є. Виконую. І в мене вийшло так, що бачите, отут пішло це на нульове ядро, оце пішло на друге ядро, це пішло на перше ядро, а це пішло на третє ядро. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, я вам свого часу говорив, а hello, бачите, скільки разів написалось? От. Я не знаю, чи ви пригадуєте, що я вам це говорив, що ви не можете передбачити, на якому ядрі буде виконуватися який потік. В принципі, це неможливо в будь-якій паралельній програмі. Ну, можна Affinity можна робити, але в даному випадку воно трошки не працює. Тобто, наразі, перше питання до вас. Давайте ми відкинемо там всі ініціалізації. Ми наступного разу пропоную поговорити більше, як таку програму зробити з великою програмою, так? З виділенням пам'яті. Нагадаємо з вами, як виділяти ту пам'ять. Вже розглянемо інші додаткові функції, але це був такий маленький introduction в OpenMP. Для чого це потрібно? Для чого це потрібно, вам зрозуміло. Наступний раз просто говоримо половину пари про теорію того OpenMP. Ну, теорію це разом з прикладами коду і компіляцією виконання. А решта, то попробуємо розв'язати там ті ваші задачки з лабораторних робіт. Тобто тут є досить таки проста і очевидна задача. Ви берете послідовний код і його переробляєте в паралельний. І він вже буде працювати у вас на багатоядерних системах. Доволі ефективно. Це за вас буде робити компілятор і буде певним чином формувати цей код. Отже, ваші запитання стосовно того, що я вам тут показав, описав. Написав всього лише дві прагми, ну і деякі параметри компілятора. Тобто вони є очевидні. Але вам ще раз кажу, вам потрібно пам'ятати обов'язково оцю діаграмку, от яку я вам тут розмалював, так? Що для чого призначено? І відповідно зрозуміти, яким чином, що ви зараз працюєте з OpenMP конкретно. Ось таке. Зрозуміло?